Вітаю глядачів. Сьогодні субота. І хочу я з вами поговорити про парламентаризм в Україні. Зараз знайду сторіночку Лізи Богуцької, почитаю там перли. Де вона тут у нас, Ліза Богуцька. І повернемося до вже трошечки забутого формату, коли я розбирав на запчастини деяких товаришів, які нам не дуже товариші. От, знайшов. Отже, Україна, українське суспільство продовжує залишатися біднішою нацією на європейському континенті. Це просто факт. Давайте не будемо розводити воду, давайте не будемо оці постійні умовності. Ви знаєте, читаєш пости багатьох людей, а це є думки цих людей, противно читати, бо спочатку йде парад, цілий парад, якийсь калюк штампованих сентенцій, розумієте? Тобто люди навіть не вміють свої власні думки висловлювати. Якщо ви подивитесь особливе телебачення, особливо українське телебачення, всі ці ток-шоу, ви побачите, мало того, що це якби коло таких облич, яких постійно запрошують на телебачення, вони нічого не кажуть. Вони постійно розмовляють якимись штампами. То є штампи, то є стереотипи, то є навіть не їх думки, а думки, які випрацювали, наприклад, колись якісь політологи, якісь штаби, якісь, скажімо так, більш розумні люди, якісь сентенції, які подобаються, наприклад, людям, які йдуть на вибори, чи ще щось таке. І от вони постійно цими сентенціями розмовляють. Вони не вміють розмовляти, висловлювати свої власні думки. Но сьогоднішній ТЕР не про це. Сьогоднішній ТЕР про те, чому західна модель демократії в Україні – це просто пародія. Це просто пародія получилася. Єдине, що вдалося застосувати в Україні – це, скажімо так, президентські вибори. Все ж таки люди йдуть і голосують, хоча, може, там в минулому було пару президентських виборів, які можуть бути під питаннями. Все ж таки, це теж факт, будемо спиратися виключно на факти. Факт є в тому, що президента можна обрати. Якщо люди, виборці, добре знають, то задурити мізки, скажімо так, якомусь старих політиків народу України вже дуже важко. Народ України, коли бачить якогось кандидата, якого вони хотіли би побачити, і це на прикладі виборів Зеленського було продемонстровано. Це ми всі побачили. От. Так чому ця модель західного парламентаризму, західної демократії в Україні, ця модель є пародією? Я не хочу порівнювати з Росією, тому що там це не просто пародія, там це просто чергова показуха, як генерал приїжджає в якусь радянську частину, радянської армії, і йому там фарбують траву, бордюрчики ці солдати, все це. Це в Росії саме так. Там, ну, всім відомо дуже добре, і росіянам, і нам, і західному суспільству дуже відомо, що там тоталітарний режим Росії, там немає абсолютно ніякої демократії, там все тільки показуха. В Україні же щось таке 50-50, да? 50 на 50. Но в чому причини? Треба розібратися насамперед причина. Причина в тому, що начебто парламентсько-президентська республіка, начебто парламент має більше повноваження, ніж президент в цій країні. На чому цей парламент не працює? І от я хочу разом з вами
На прикладі одного з народних депутатів, вже 9-го скликання, якщо я не помиляюсь, да, вже новітнього скликання. Пан Володимир, не задавайте мені ідіотське питання. Так, в Штатах є демократія. Якщо вам це невідомо, то я вам це персонально поясню. В Сполучених Штатах Америки є демократія. Як тут коче населення, так воно тут і відбувається. Україні до Штатів у сенсі демократичних процесів ще дуже-дуже далеко. І саме тому я з вами спілкуюсь, тому що в мене є досвід справжнього демократичного суспільства. О, давайте на прикладі народного депутата, який може бути прикладом того, як людина не пішла, не купила собі місце в парламенті, да? Як людина своєю поведінкою, своєю біографією стала відомою настільки, що їй віддали голоса, або її взяли в партію якусь прогресивну, яка йшла на вибори. Цю людину звуть Ліза Богуцька. Я одразу попереджую, що моя думка може не бути об'єктивною. Я повинен зробити цей дисклеймер, це так званий дрібний шрифт. Чому? Тому що коли в 2015 році, в травні місяці, я оголосив на своїй сторінці в Фейсбуці, саме цій сторінці, з якої ви зараз дивитеся ЕТР, я оголосив, ознайомившись з новою редакцією закону про військовий стан в Україні, коли я побачив там узурпацію, пожиттєву, можливу узурпацію влади, я оголосив, що я повернусь, закінчивши свої справи в Аризоні, я повернусь в Україну і я вийду на протест, на Майдан проти такого юридичного зґвалтування Конституції і держави. До мене, ви пам'ятаєте, приєдналося декілька людей, і ми там простояли 2 тижні до того моменту, поки я став вже настільки заважати, що мене тупо викрали, повезли в ліс, хотіли вбити, і моє американське громадянство врятувало мені життя. Так от, моє, цей ЕТР, мої думки з приводу Лізи Богуцької, і взагалі все, що я кажу про Лізу Богуцьку, не може бути класично неопередженою думкою. Чому? Тому що Ліза Богуцька, потім, як мені стало відомо, ходила в СБУ і писала на мене заяву, що я такий-сякий провокатор, я там щось провокую. Щоб ви розуміли просто, не знаю, ментальність, психотип людини. Ліза Богуцька досить відома всім, да? У багатьох людей склалася про неї думка. Я просто тим, хто не знає, я хочу розказати такі деталі і тим самим пояснити, що може в мене бути якесь упередження на адресу цієї людини, я спробую бути неупередженим. Але я одразу вам попереджаю, я не буду робити так, як я побачив один з користувачів Фейсбуку. Вчора я побачив пост, де людина пише, я там ненавиджу заробітчани це таке зло для України, все таке. І потім, абсолютно випадково, я побачив пост, який він написав декілька годин до того. Він написав про те, що він до сусіда, заробітчанина, за чим звернувся, і той йому відмовив. І тепер він ненавидить, виходить, вже наступним постом він вже ненавидить усіх заробітчан. Я не хочу бути такою людиною, тому я чесно попереджаю. Так, пані Ліза Богуцька, велика патріотка України, в 2015 році побігла в СБУ, накатала на мене, Рустама Ташбаєва, заяву, звинувачуюсь в тому, що я є рукою Москви, рукою Кремля і все таке інше. Щоб ви розуміли. От. І мою увагу привернув пост Лізи Богуцької. Зараз ви всі знаєте, що відбуваються деякі політичні процеси в Україні, такі як можливе призначення Михаїла Саакашвілі на державну посаду. За цим всі уважно стежать, і прихильники Михаїла Саакашвілі, і його вороги. Вже є реакція від грузинського уряду навіть. От. І я думаю, що ви всі за цим слідкуєте. Ліза Богуцька, якщо ви пам'ятаєте, була поряд Саакашвілі, коли було наметове містечко, Києві, пам'ятаєте,
на Інститутській, якщо я не помиляюсь, да? Чи Грушевського. І вона там сцена виступала, ви пам'ятаєте, і дуже Михайла підтримувала, і вона її зараз підтримує. І Ліза Богуцька, от знаєте, я, як то кажуть, чужі діти швидко ростуть. От я можу півроку не заглядати кудись, вообще, ви знаєте, да? Я можу півроку взагалі не цікавитися, рік можу не цікавитися, людину пости не читати, нічого. І потім я можу повернутися, і тоді, коли ти не бачиш це кожного дня, а коли в тебе є оцей період, чужі діти, да? Ти не бачиш знайомого, потім через рік з'явився, ти бачиш діти, як підросли. Оце те саме в мене є, і таке саме сталося в мене з Лізою Богуцькою. Тому що останній раз, коли мене щось цікавило відносно цієї людини, ця людина заявила про те, що вона, можливо, піде в кандидата в президенти України. Оце останній раз, що я щось там дивився. Потім я почув вже після виборів Зеленського, що вона прийшла в Верховну Раду від там партії «Слуга народу». Все. І от я пам'ятаю, що вона готувалася, вона заявила про це. В неї було декілька звернень, відеозвернень до українського народу, де вона казала, що вона іде, можливо, піде в кандидати, в президенти України, буде свою кандидатуру пропонувати на вибори президента. І вона зверталася українською мовою. І вона її вчила. І вона казала про те, що треба її вивчити, вона працює над цим і все. І от пройшло, скільки пройшло, я не знаю, рік. З цих часів пройшов рік. Я відкриваю сторінку, і вже ніхто українську мову не вчить. Вже все нормально. Вже Ліза Богуцька вчора, 8.46 АМ, да, за моїм часом, пост забрав. Ну і далі текст російською мовою. Тому я буду вимушений читати сьогодні російською мовою. І справа не в тому, що мову треба ненавидити, або не знати її, або там ігнорувати її. Справа не в цьому. Ну ти же хотіла очолити українську націю, український народ. Ти же якимсь чином зрозуміла, що не має значення, ти там з Сімферополя, чи ти з Магадана, чи звідки ти. Це не має ніякого значення. Якщо ти піклуєшся про українську націю, якщо ти піклуєшся про український народ, ти зобов'язана вивчити цю мову. Це не китайська мова, це не якась навіть англійська чи німецька мова. Це від російської ця мова є стародавньою мовою Русі. Ось що таке українська мова. Це стародавня мова Русі. Половина цих букв були до того, як Ленін прийшов до влади, в Російській імперії ці букви писалися, використовувалися. Тризуб був при Київської Русі. Це стародавня мова. Якщо ти піклуєшся про народ, про традиції, зрозуміло, що цю мову треба знати. Цю мову треба захищати. Хтось сказав, мені дуже сподобалось, нещодавно я прочитав, хтось сказав, що українську мову треба боронити ще ретельніше, ніж українську територію. І я з цим абсолютно погоджуюсь. Бо буде українська мова, знову з'являться території, як це було у євреїв, да? А не буде мови, то і території нікому не потрібні буде. І от пройшов рік, після того, як там, а може більше, може півтора, я не пам'ятаю, коли пані Ліза Богуцька такою російсько-українською мовою зверталася до українського народу, що вона от хоче... Вона хоче там президентом бути, вона дбає про український народ. І от пройшло півтора року, і я порівнюю з собою, бо мені більш нема з ким порівнювати. Я порівнюю з собою. Я за півтора року українську мову вивчив, я її застосовую. В мене є ще багато русізмів вискакує. До того ж, я забагато, може, спілкуюсь російською мовою. У мене багато друзів є, які спілкуються російською мовою тут в Америці. І я з ними спілкуюся тою мовою, якою їм зручно спілкуватися.
Ну, за півтора роки можна мову вивчити. Особливо, коли ти знаходишся в Україні. Я то був в Україні, то уїжджав на 3 місяці, знову повертався, але я її вивчив. І, ну, вибачте, мені 45 років було. Мені було на 18 років, що це було, там, я не знаю, чи 15 років, як діти, знаєте, швидко все вивчають і схватують. Мені було 45 років, так, в мене залишилася якась пам'ять з середньої школи української мови і літератури. Школа була російськомовна. Що 17-та в Черкасах, що 34-та в Житомирі, це були російськомовні школи Радянського Союзу. І українська мова і література, це було лише 2 уроки від всіх інших уроків. І ми всі спілкувалися російською мовою між собою, однокласники. Ну, я зрозумів, що це необхідно. Для мене, насамперед. Не для України. Україна була, є і буде. І від того, знаю я українську мову чи ні. Україна... скоріше за все, не зміниться. Але для мене, якщо я поважаю ту історію, на яку в мене відкрилися очі, з різних джерел, з американських, з українських, бо ну, з українських, російських дуже важко вивчити українську історію, тому що вона там переписана кожного разу так, як це треба було або автору книги, або видавнику. Розумієте? То західні джерела мені дуже сильно допомогли вивчити справжню історію національно-визвольної боротьби в Україні. І я відчув таку повагу до цього всього, до всіх цих смертей цих людей. Вони віддали все, що в них було. Це були бідні люди, вони віддали все, що в них було. Своє власне життя, що я сам собі сказав, я не можу з українцями розмовляти про українське питання чи проблеми російською мовою. Особливо у світі анексії, захоплення Криму за допомогою зброї. І сьогодні я хочу вас підвести під висновки, які будуть наприкінці цього теру. Головним висновком, я наперед забігаю і роблю спойлер, да? Як про фільм розказую, чим він закінчиться. Головний висновок – це бути безкомпромісною людиною. Коли ти обрав шлях ідеології, засіб, мету, тепер, коли ти це обрав і ти з цим визначився, ти повинен бути безкомпромісним. Якщо ти не здатний бути безкомпромісним, то ти тоді ніщо. І користі від тебе ніякої. І ти лише черговий балабол або балаболка. І більше ніхто. І давайте розглянемо на прикладі Лізи Богуцької. Ліза Богуцька стала знаменитою, вона стала селебриті, тобто знаменитістю в українському світі завдяки тому, що вона, коли відбулася анексія Криму, вона вела громадянський спротив цьому. Вона взяла свої «Жигулі», наклеїла стрічку у вигляді вишиванки і їздила цією стрічкою по всім там вулицям, не знаю, питання якесь комусь ставили, хтось їй ставив питання, потрапили на екрані на телебачення. І таким чином ця людина стала знаменитою. Українцям дуже сильно сподобалось, що ця людина зробила свій вибір, який був абсолютно правильним, бо будь-яка порядна людина в той момент повинна була бути на стороні українців і українського питання з Росією. Вона зробила правильний вибір, вона продемонструвала громадянську мужність, бо це вже була окупована Росією територія, вона їй життю загрожувала небезпека, я в цьому впевнений, ув'язнення їй загрожувало. Незважаючи на все це, вона проявила сміливість і отаким чином вона вчиняла пасивний спротив окупації. Потім Богуцька вже перемістилася на територію континентальної України і почала свою, якщо це можна сказати, громадську політичну кар'єру. Ми бачили її там на протестах, ми бачили її там-сям. І от цей факт, що вона ходила в СБУ проти протесту, в якому, наприклад, брав участь я, це каже про те, що людина, ну,
Не розібралися, нехай буде так. Не розібралися, да? І рука Москви, ці кремльовські провокатори, оце все, до чого звикла людина за часи Радянського Союзу, воно з голови там за 25 років, за 26, за 28 років воно не вивітрилось, воно там залишилось. Окей, я не можу сказати, що я там, Боже, ображений, по сьогодні хочу, щось там на Лізу Богуську, щось думаю. Я впевнений в тому, що вона... Пройшов час, вона розібралася, і вона, думаю, навіть ну, жалікує про той свій вчинок. Вчинок ну, НКВДшного стукача. Це можна так тільки назвати. Добре. І от я хочу прочитати декілька її постів і пояснити вам, чому парламентаризму в Україні немає. Ось що вона написала вчора. Пост добра. Он о том, что теперь ни от офиса президента, ни от фракции «Слуга народа» не зависит политическая карьера Михаила Саакашвили. Она стартанула буквально сегодня. Ну, я тут не погоджуюсь, что она стартанула в день голосования. И, якщо я не помиляюсь, за нее не проголосували, да? Не набрали кількості голосів. Вона, може, рестартанула, бо у Михайла Саакашвілі була досить насичена, багата грузинська, українська та міжнародна політична кар'єра до цього моменту. Справа не про це, і я перепрошую, що я вас відволікаю від головної думки. Наступна сентенція має дуже глибокий сенс. В наступній сентенції людина продемонструвала, хто і що вона просто є, як вона насправді думає. Вона не обдумала цю сентенцію і написала, і цим вона мені нагадала жіночку, коли приїхав Радянський Союз Філ Донахью, перше було телеміст з Америкою, перше ведуче американського шоу, це був розрив башки повний, і коли стала наша робоча крестянка і сказала, в Совєтському Союзі секса нет. Оце мені нагадало той момент, я його пам'ятаю з свого дитинства. Отсутствие голосов во фракции говорит о том, что мои коллеги-депутаты считают, что схватили Бога за бороду, и никто им не указ, даже президент. Шановна пані так и не зрозуміла, что таке парламентсько-президентська республіка. И президент не має права навіть бути указом навіть депутатом своєї власної фракції. Так, це... Перевага велика президента, який прийшов на вибори і має свою більшість в парламенті. Це велика перевага. І це, до речі, один з м'яких різновидів узурпації влади. Но якщо ми бажали, якщо український електорат бажав змін рішучих і швидких, бо всі вже втомилися від цього брехні, болота, да? Від цього всього, цинізму. Ця узурпація влади була необхідна. Повторюю, м'який різновид узурпації влади. Це як, в якому сенсі він відбувається? Коли президент приходить до влади в українській моделі парламентаризму і державного менеджменту, і він має більшість в парламенті, тоді багато рішень не потребують, багато там... По півроку вони будуть обговорювати, домовлятися, в кулуарах там щось конвертики тикати. Зрозуміло, дуже важливе рішення, дуже важливе зміни в законодавстві України можна дуже швидко, рішуче зробити. Чому? Тому що є президент, який є екзекутив влада, і є парламент, більшість парламенту, яка є законодавча влада. Та робить закон, президент втілює його в життя. Крапка. Все, тут більше нема про що говорити. І така узурпація влади була виправдана в той момент. Чому? Тому що треба було рішучі революційні зміни. Рішучі революційні зміни ніколи не відбуваються без жорсткої або м'якої форми узурпації влади. Або це повинен прийти Адольф Гітлер, або це повинен прийти Аденауер на американських багнетах, в якому там він році прийшов. Зрозуміло? Коли повна влада, тоді відбуваються зміни. Коли немає цієї повної влади,
Наприклад, зараз в Сполучених Штатах Америки немає повної влади. Тому в Сполучених Штатах Америки революційних змін відбутися не може. Що, в принципі, влаштовує більшість населення. Всі хочуть жити саме так, як фреймери. Тобто, ті, хто будував раму цього майбутнього білдингу, цієї майбутньої домівки, в якій живуть всі американці сьогодні. Всі хочуть, щоб було так, як вони задумали. Трошечки фасад підмалюємо, трошки кришу може перекрити треба. Но міняти форму і розташування кімнат в Сполучених Штатах Америки, цієї будівлі, в якій всі американці живуть, ніхто не хоче. Тому у нас система абсолютного балансу влади. У нас один президент нічого не може зробити. Так же, як і один парламент, він у нас двокамерний також для цієї мети. В Україні, на жаль, однокамерний. Тому, якщо маєш контроль над парламентом, то одразу на один крок менше йти до узурпації влади. Зрозуміло, так? Да? І от людина обурюється, що фракції президент їм не указ. Та це нормально. Ліза Богуська так ніколи не зрозуміла, що оцей принцип «моя міліція мене бережет», він не працює в сучасній державі. І оце падати президенту в ножки, це теж не працює. Це не працює. І не повинно такої бути поведінки у парламентаря українського. І то, що Ліза падає Зеленському в ножки, то чим вона відрізняється від тих покидьків, які падали в ножки Порошенко? Вона абсолютно нічим не відрізняється. І ми будемо трошечки читати. Я буквально взяв два поста цієї людини. А вона срочить їх там через день. Або по два в день. Я два поста взяв, прочитав цієї людини. Я перед собою бачу совєтського динозавра, який зробив вчинок громадянської мужності, став знаменитим. Но тут клепки все одно немає. І взяти її нема де. Вона написала, що їй 56 років. Я хочу сказати комплімент, вона виглядає молодше. Я ніколи не думав, що їй стільки років. Чи 46, чи скільки там вона написала, я вибачаюся. Розумієте? Це просто радянський динозавр, який не хоче себе змінити, не хоче нічому новому навчитися. Ця людина, такі люди, вона представник багатьох людей в Україні, які вважають, що вони все знають. Їм нічого не треба нового, вони все знають. І вони йдуть і несуть оці забобони, стереотипи, оцей ідіотизм, я по-іншому це назвати не можу, вони несуться далі. Вони передаються дітям, вони передаються суспільству. Тому це суспільство таке хворе, це хворе. Дуже-дуже хворе суспільство. І не треба на мене казати, що я там запорізьких козаків там алкоголіками називав і зрадниками і все таке інше. Давайте чесно дивитися на себе в дзеркало і чесно про себе казати, як воно є. Суспільство хворе. А суспільство складається з мене, з вас, з кожного. І щоб воно було здорове, кожен із нас повинен бути здоровим. А казати, я хороший, а всі інші хворі або погані, не треба цього робити. Казати, я такий хороший, а все це ця злочинна влада, та я вже втомився це чути від вас. Злочинна влада? Так ви ж приходите до цієї влади. Мої глядачі і слухачі приходять до цієї влади і одразу стають злочинною владою якимсь чином. Та може ви такі злочинні вже зараз? Просто у вас ще не було шансу продемонструвати свою злочинність. Може, в цьому причина? Може, причина, що коли людина стає, я не знаю, там, командиром легіону Української національної армії, він починає собі любовне гньоздечко устраювати за рахунок інших людей? Може, в цьому причина, а не в злочинній владі? Може, причина в гнилій душі, в гнилому серці? А коли воно гниле? Коли нема безкомпромісності. Бо українець і безкомпромисність – це не слова-синоніми, це антоніми, на жаль. Українець завжди домовиться. Українець завжди щось порішає. Чи не здається вам це так? Це саме так. Дуже з боку дуже-дуже добре видно. Дуже добре видно. Навіть в порівнянні з росіянами. Росіянин, чим Росія сильна і чим небезпечна для України. І це українці повинні розуміти, якщо вони ставлять собі за задачу вижити, зберегти державність, захистити майбутнє своїх дітей.
Бо росіяни можуть об'єднатися навколо навіть ідіотської ідеї. І вже безкомпромісно до кінця з цим прапором ідіотизму і самогубства йти до кінця. Українці ні. Українці порішають. Українці пристосуються. Українці щось там вимутять. Розумієте? Тому, оце сама головна причина. Саме тому нічого не відбувається. Хочете приклад? Читаємо далі. Далі вона дуже багато пише про те, як в фракції «Слуга народу» до Міхаїла Саакашвілі було багато питань. І люди, там, які там пропонували собачку продати. Ну, великі політики України, знаєте, депутати «Слуги народу», який бабці сказав, продайте свою породісту собачку і заплатіть за газ, чи що там було. Там, ну, просто таке дикунство, яке б закінчило кар'єру будь-якого політика у світі. Ця людина просто їй сказала, ви там в соцмережі не виходьте пару тижнів, ви там напороли, да? Ну і все нормально. Безкомпромісність, да? Угу. От. І тут Брагар, Шевченка, і нам розказують, який Міхаїл Саакашвілі хороший, і все таке. Я думаю, що допомога Лізі Богуцькій тут не потрібна, щоб розуміти, він хороший чи ні. Я думаю, люди самі розберуться. І оце мені цікаво почитати. А ви знаєте, вчора теж написала, а ви знаєте, Шустер мені стал нравиться. Якщо внимательно смотреть, вижу всю мерзность і гнилость навозних червей, вилізших на сонце, думаючи, що вони удали. Вчора Юрій Бойко заявив, що дуже вважають грузин і повністю підтримують курс нинішньої Грузії. Ну, всі знають, що курс сьогоднішньої Грузії дещо проросійський, народ не хоче, а от ті, хто прийшов в уряд, вони дуже хочуть цього, і в них свої, якби, проблеми. І от, ну, що я хочу загострити вашу увагу, я хочу загострити вашу увагу на тих словах, на тих думках Лізи Богуцької, які стосуються конкретно Арсена Авакова. Давайте прочитаємо. Вчера Юрій Бойко заявил, что очень уважает грузины, полностью поддерживает курс нынешней Грузии. Кто бы сомневался, и те, и другие готовы не отрываясь целовать пятки Путину. Напомню, как еще совсем недавно Грузию возмутило появление в спикерском кресле какого-то российского политика. Представьте себе, что вместо Разумкова в кресло спикера уселся бы Сурков, например. А парламентарии из ОПЗЖ ему бы аплодировали. Ваши действия, господа. Взагалі, от читаєш, начебто в Росії знаходиться. Ваші дійсні, господа. Що це за... От, ви розумієте, от людина хотіла в президента йти українські. Так от, грузини восстали і пішли штурмувати парламент. Що зробив їх Аваков? От вона паралелі приводить з міністром внутрішніх справ Грузії. Да? Що зробив їх Аваков? Начав стріляти народ. Несколько десятків чоловік стали інвалідами, на всю життя отримав резинові пулі в глаза. И да, Бойко очень уважает эту скотскую грузинскую власть. Я не буду тут разводить розмови про Авакова. Достатньо піти послухати Ростика Шапошникова. Я думаю, там достатньо сказано, хто ще не знає, хто це такий, і на що ця людина здатня, і за що вона несе відповідальність. Про це ми зараз трошечки окремо теж поговоримо. Про ту систему підтримання законності в Україні, яка там існує. Юля обновлена, подтвердила, що дав голосам Михайлу. Ну, Юля ледве встигає обновлятися з кожною зміною влади. І от, очень хорошо помню, главний тренд програми президента Зеленського. Нікого із старих політиків не должно бути в руководстві страны. Об этом же я і писала битий час. Старе вміє тільки воровать, добивати страну і прикручувати гайки народу. 29 августа 2019 года. Первое голосование за Кабмин. И тут на тебе Аваков. Молодой, ранее не бывший в политике. Ну, это ирония, кто не разумеет. Вы думаете, хоть один вопрос был задан Авакову по поводу перспектив для страны, если он такой действенный станет министром МВД? Тобто вона проводить зараз паралелі, які питання ставилися Авакову, які питання зараз ставилися фракцією «Слуга народу» Михайлу Саакашвілі. Увіряю вас,
Ні в перше його пришествие, ні во второе. Первым пришествием Ліза Богуцька називає, коли Аваков вже міністр МВС при президенті Зеленському, коли вже голосують за новий Кабмін після виборів президента. Тобто, насправді, це вже не перше, це вже друге, бо перше відбувалося 5 років тому, коли стався Майдан. За нього говорив Зеленський. Тобто Аваков не відповідав ніяке питання, за нього казав Зеленський. Об'ясняв, чому необхідно проголосувати. І от депутат Верховної Ради, яка прийшла в Верховну Раду України, яка є в душі революціонеркою, яка в душі хоче, щоб Україна стала сучасною країною, щоб інтер'єр-дизайнери, такі як вона, працювали в нормальних умовах, щоб банківська система працювала, система охорони здоров'я. Розумієте, щоб була нормальна країна, щоб люди вже не поїхали на заробітки в іншу країну. Зрозуміло? Це дуже великий показник, щоб українці перестали їздити кудись на заробітки. Це буде показник, що Україна стала сучасною державою. Я думаю, ви зі мною погодитесь. І от що ця людина пише. Перший раз, 29 августа 2019 року, я себе сломала. Проголосовав за Кабмин, в том числе за Авакова, исключительно потому, что президент уверил нас, что Аваков временный, месяца на три, в худшем случае до Нового года. Ну, якщо ти була на всіх акціях протесту, якщо ти чула, як черепи у людей хрустять під ударом поліцейських дубінок, якщо ти бачила це бедлоцьке відношення необеркуту, знаєте, кажуть неофашисти, тут можна сказати необеркут, людини рюкзачкової, яка збрехала всій нації і всьому українському народу, коли заявила, що жодного беркутовця в лавах МВС на той день, в якомусь там 15-му році, немає. Що виявилося брехнею. Ми вели своє власне розслідування закордонної частини української повстанської армії. Організації інші в Україні, громадські там різні, теж вели своє розслідування. Ми всі знайшли беркутовців в лавах МВС. Нікуди вони не поділися. На цьому політична кар'єра будь-якого міністра, будь-якій нормальній країні повинна була закінчитися. На це не те, що не було скандалу, на це навіть ніхто уваги не звернув. Навіть ніхто не звернув на це уваги. Настільки ви звикли до брехні, що це окей, це нормально, нічого страшного, в нас інші зараз проблеми, там хтось не так сів, хтось не так перднув. На це ніхто навіть увагу не звернув. Аваков залишився при своїй державній посаді за ваші гроші. Йому зарплату платите ви. Окей. Може вам так подобається, я не знаю. І от людина, яка прийшла щось міняти, каже, я себе зламала, я проголосувала, бо мене вмовив президент Зеленський. Зачекай. Ліза Богуцька. І всі інші, ті, які я вважаю ще не настільки безнадійні, як ті, які повністю прийшли туди, аби щось спиздити, я вибачаюсь. Бо це така тема в Україні, спиздити і сховатися, щоб тобі за це нічого не було, оце Бога за бороду називається. Я звертаюсь до Лізи і всіх інших. Я вам поясню, я вам проводжу лікбез, бо до вас ніколи ніяк не дійшло, хто ви такі і що ви там повинні робити. Я пояснюю на власному прикладі, що б я зробив, якби я був на місці пані Богуцької. Мене запросили, наприклад, в списки партії. Одне з лідуючих місць, знаєте, Ташбаєв, вміє розказувати, вміє до людей достукатися, досвіду Ташбаєва справжньої демократії – небоякий, історію знає, з Росією знає, як розібратися, все він чітко знає, все він може порадити, його слухають і дивляться багато людей. Він є
Він впливова людина, яка може впливати на громадську думку. Давайте Ташбану дамо там, я не знаю, 15 місце в партії. І от до мене приходять, мені пропонують, я дивлюсь, хто йде на вибори, я дивлюсь, яка програма партії, я з цим погоджуюсь, і я погоджуюсь. Да? І от мене включили в списки. І от переможець є людина, яку ми хотіли побачити президентом, і партія на виборах отримує більшість, і я потрапляю в парламент. І я, наприклад, депутат, там, я не знаю, 25-го скликання Верховної Ради України. І починається зараз призначення міністрів. І в цей список включають міністра старого, абсолютно старої, outdated організації, яка є прямим нащадком НКВС та ЧК, і хто цього не знає, що МВС та те, що сьогодні називається СБУ, на протязі історії Радянського Союзу то зводили разом, то знову розділяли. То КГБ і міліція були окремо, то вони були разом. І разом пресували, разом ув'язнювали, разом тортури робили, допити, разом розстрілювали. Разом конвоювали на в Сибір, на Соловки, разом там людей з голоду морили. Вони і то розділяли чисто адміністративно, то зводили разом. Тому МВС України, яка очолюється міністром МВС, на сьогоднішній день разом з Нацгвардією, яка теж підлегла МВС України, є нічим іншим, ніж прямим нащадком ЧК та НКВС організаційно та ідейно. Повторюю, організаційно та ідейно. І більшовики це організовували не просто так, а з великим розумом. Для того, щоб мати повний контроль над своїм народом. І оця людина в голові такої небезпечної для демократичної держави організації. Пояснюю, повторюю, до кого ще не доходить. Небезпечної для свобод і демократії в державі організації. Я знаю, що ця людина причетна до вбивства відомих громадських політичних діячів України, патріотичного обґрунтування, таких як Сашко Білий. Ця людина причетна до переслідування багатьох добровольців, ветеранів захисту. Чому? Тому що вони, як свяжки, вилізли з дошки. Вони вибилися, вони продемонстрували дуже небезпечну тенденцію, що владою і захисником, і гарантом Конституції в Україні може бути народ, представники народу, а не міністр, або президент, або якийсь сатрап, або жандарм. І тому ці свяжки, вони дуже швидко, коли ви подивитесь відео, як брали, заарештовували, я не знаю, як це назвати, одного з добровольців, на нього побігло не менше 60 працівників МВС, повні бронежилети зі зброєю, з усім. Людина, якщо ви подивитесь, білий цей мінівен, людина там виходить чи сидить, і вони на нього побігли. В 60-х було. Так вони боялися його. Так вони вас, як свяжки, забувають назад дошки. І отака небезпечніша, абсолютно небезпечніша організація для демократії, свобод в сучасній країні такої організації бути не може. Не може. Ви просто не знаєте, як поліція працює в інших країнах, як вона структурована і організована. Ви думаєте, що це нормально. Те, що в Україні, це ненормально. Це залишилося від більшовиків разом з старими і ржавими трубами, які у вас лопають і текуть постійно. І Ліза Богуцька вважає це нормальним. Вона може туди піти і жалобу подати в 15-му році на провокатора Ташбаєва, який, як, ну, судячи по його поведінці, ну явно агент Кремля, ну яка нормальна людина може через рік президента Порошенка вийти на Майдан і сказати: «Гей, люди, що ви робите? Вони провели закон, яким вони можуть узурпувати владу пожиттєво. Бо там написано, що військовий стан вводиться і не знімається, поки існує загроза від Росії». Так вона постійно існує. Ну Ліза Богуцька не читала документ. Ліза Богуцька за старою радянською звичкою: «Моя міліція мене бережет», а тут непонятно якісь хулігани там на Майдані, да? Тобто 5 місяців назад, чи рік тому, чи півтора року тому, коли був Майдан, то були не хулігани, то вони герої, бо їх визнало міжнародне суспільство, да? Маккейн приїжджав.
то герої. Скажи на них, що вони не герої, то тебе швидко закінчиться політична кар'єра. Ото герої. А що пройшов рік чи півтора, і на крові майданівців продовжують знущатися і грабувати, то вже хулігани. На них треба піти в ЧК і написати заяву. А може жилплощадь? Їх арештують і жилплощадь. Висвободиться в комунальній квартирі, да? І от ця людина розказує, що вона себе зламала. І що б робив я на її місці? І що треба робити будь-якому депутату? Людині, яку ви вибрав. Ви одного не можете зрозуміти. І це проблема системи державного менеджменту насамперед головного документа країни, Конституції. Ця абсолютно невідповідаюча вимогам української реальності Конституція забезпечує вам там тепленьке місце на 5 років. В Сполучених Штатах Америки таким саме, як ви, вона забезпечує це місце лише на 2 роки. А я пропоную реформи, де вас взагалі ви через 6 місяців вже йдете на аудит. І якщо ви не відповідаєте тому, за що проголосували за вас люди, то ви йдете геть. Так повинно бути. Швидко це, швидко. 42 мільйони людей. А Аваков незамінімий, да? 42 мільйони людей, а депутати на 5 років там як усілися сраками, між собою домовилися і все пучкомоне. І щоб я був на місці Лізи Богуцької, я би подивився в глаза Володимиру Олександровичу Зеленському і сказав би: Володя, за тебе голосували люди? От вони з тебе будуть питати, кого ти тут пропонуєш на міністра і все. За мене люди теж голосували. І я тут представляю їх волю. Ці люди не хочуть Авакова на цій посаді. Тому візьми, будь ласка, свій лістик, цю шпаргалочку, що ти сюди зараз приніс, іди туди удалісь і повернись назад через 10 хвилин, і щоб Авакова, Арсеновича, Борисовича, хто він там, в цьому листі не було. Чому? Тому що моя консишуенці, мої виборці цього не хочуть. І мені Арсенчик подобається. Цьоменьки бубеньки до голубих дьотін, може я цьомати хочу, і хочу з ним сидіти і з його сином покер на рюкзачки грати. Ну, а мої виборці цього не хочуть. І я тут знаходжусь. Не для того, щоб з собою сюсіньки бубеньки, не для того, щоб ти як Ленін мені ручку вказував, куди нам іти, а я тут для того, що люди, які мене обрали на це крісло в парламенті, я їх волю тут виконую. Ці люди не хочуть. Не віриш? Ось мій дзвінок з людиною, ось листа мені людина написала, ось що мої виборці хочуть. І я тут їх волю виражаю. Питання не до мене. Я проголосую проти, якщо ти не переробиш цей лист. І так треба було зробити Лізі Богуцькій. Так треба було зробити будь-якій порядній, чесній людині, якщо вона себе такою вважає. І це дуже неважко. І це є абсолютно залізна логіка. І це є абсолютне following. Тобто слідувати законам України і парламентським принципам, закладеним в Конституції. Ну, у радянських людей працює по-іншому. У радянських людей, по-перше, вони пишуть: Боже, їм Зеленський не указ. Да, їм не повинен бути він указом. І тобі, Ліза Богуцька, він не повинен бути указом. А він тобі явно указ своїх слів. І він тобі указав, Аваков повинен бути. І зараз ти ліпиш гнилі, повторюю, гнилі твої прогнившої душі отмазки перед виборцями, перед українським народом, переді мною, перед всіми іншими. Ти зараз ліпиш горбатого до стінки, і ти розказуєш нам, роняючи сльозку, а може готуючись до нових виборів через 5 років, що ти себе ламала, бідненька, тебе Володя Зеленський вмовив, ти не виконала свої присяги народного депутата, бо ти Володю слухаєш, а не виборців своїх. Ти як часто з ними зустрічаєшся? Ото ж буде воно.
Короче, президент уверил нас, что Авака временно, месяца на три, в худшем случае, до Нового года. Я памятаю эти чутки, я с них смеялся, мне смешно было. Ну, добре. Для большинства слуг, тобто партии «Слуга народу», Владимир и во второй раз нашел убедительные слова, что Авака, как самый результативный министр, должен остаться. Это что за принцип такой? Это радянский принцип на безрыбье и рак рыба, или что это такое? Результативный почему? Скільки там злочинців посадили, так для цього є професіонали. Для цього є професіонали, кримінальні слідчі, які, я не знаю, існували при царському режимі, при більшовицькому, при нацистському, при постнацистському, при американському, при японському, зімбабвійському, якому завгодно режимі. Є люди, які ставлять собі за задачу переслідувати гвалтівників, вбивць. Вони йдуть, вчаться на це, вони вивчають кримінальні, це мистецтво, вони вивчають мистецтво допиту підозрюваних. І вони цим займаються, вони завжди є, були і будуть. Це не заслуга якогось пана Авакова, такого незамінимого. Він, його змінити не можна вже, 5 років він там трощив голови протестантам. І далі буде трощити, і Беркут при ньому буде служити. Ну він же незамінимий, а тоді він був временний. А зараз він саме результативний. А післязавтра він буде який? В нього будуть, що, красивіше всіх поголений, чи що? Чи зачіска в нього буде саме кава? Які ще ідіотські, абсолютно ідіотські причини ви знаходите, щоб виправдати вашу відсутність безкомпромісності, ваші подвійні стандарти, ви брешете, ходите самі собі. Ліза Богуська, подивись в зеркало, ти побачиш там брехуна, брехуху, яка сама собі бреше. Ти не втомилася від власної брехні? Перестань сама собі брехати. Ти себе обманюєш. Ти не можеш собі построїти ніяк дачу, бо ти крадеш власний цемент і цеглини, щоб построїти баню. Ось ти до якої ідіотізму довела себе. І так, купа таких людей, як ти, ви в якому світі ідіотізму, якої нормальна людина, я не знаю, ну це треба якусь психологічну підготовку мати, щоб зайти в цей світ і взагалі з вами спілкуватися. Бо нормальна людина це витримати не може. В об'яснительной записке, почему я не дала голос за кабинет Шмигаля, я так розумію, я не знаю, хто такий Шмигаль, я вообще там вже не за чим не слідкую, бо я як нормальна людина, в мене мозок просто відмовляється це сприймати, і я не можу цим жити переживаннями цими кожен день, бо ну згораєш як свічка. Просто згораєш як свічка, результату ніякого. Я просто треба себе іноді відокремити, ізолювати від цього дурдому. Це просто дурдом, що там відбувається. В об'яснительній записці, блядь, це якась, ну, комуністична партія, я серйозно кажу, об'яснительну записку треба писати. Ви пам'ятаєте, останній раз я писав об'яснительну записку, і комсомол існував. Комсомол існував, люди членські внески платили. В об'яснительній записці, чому я не дала голос за кабінет Шмигаля, я написала, що категорично проти Авакова. Он являється символом тої системи, яку ми прийшли снести під корінь. Ну, нарешті, хоч пізно. Пані Ліза Богуцька, що я можу вам порадити? Вивчіть мову країни і народу, який ви там переймаєтесь. Я не знаю, ви вже, я так розумію, старенька жіночка, і вам важко стати від людини, яка, мабуть, все життя була пристосуванкою. Ну, пристосовуватися треба, щоб вижити, да, було. Там пристосуватися. І от один раз вас там совість заграла, і ви там наклеїли ту вишиванку на ту Жигулі, ту дев'ятку, на чому ви там їздили по тому Криму. Потім стали знаменитою, потім вже треба підтримувати імідж, правильно? Ну, вже селебриті, вже люди дивляться, люди читають, треба вже підтримувати, да? От ви підтримували, а половина людей сміялася з вас, тому що, ну, старенька жіночка все життя пристосовувалася і тому звикла до брехні подвійних стандартів і ніяк від них позовалася, бавитися не може. І от бачите,
Скільки вам часу зайняло з моменту, коли ви на Жигулі свою вдягнули вишиванку, наклейку туди, наклеїли полоску ту? Скільки вам зайняло час, щоб нарешті сказати, ні, я не буду голосувати за Авакова? Бачите? Скільки вам зайняло часу? Як довго доходить? А ви ж така, ну, IQ там якийсь є, да? Розумна, інтер'єр-дизайнер професійний. Розум треба мати, правильно? Та що казати про інших? Я не кажу, що Аваков, от Аваков і все. Що Аваков це зло, от уберіть Авакова і все. Ні, там все треба зносити. Не може одна людина відповідати за весь порядок в Україні. Чому? Тому що якщо я цю людину куплю, то я куплю весь ваш порядок в країні. Якщо я пана Авакова, а він продається, якщо ви не знаєте, в нього таблічка. Наїбальники у цього армянина таблічка на продаж. Якщо ви це не розумієте. Якщо я прийду і скажу йому, ось собі 500 мільйонів, то порядок в країні стане Ташбаївський, якщо ви цього не знаєте. Він також може стати Медведчуковським, або путінським, або ким завгодно. Чому? Тому що одна людина контролює порядок в країні. Тому що перед однією людиною розшаркується не хто-небудь, а президент України. Ці єврейські посмішки, дякуємо вам, пане міністр, за те, що вибори пройшли успішно і мирно, да, і без провокацій. То вибачте мене, якщо тут в Сполучених Штатах Америки буде ситуація, що вибори залежать від того, що одна людина за ними наглядає, і щоб з ними було все нормально, то тут буде революція наступного дня. І в чому проблема? Хто не знає, я поясню. І я прошу дебілів, які зараз прийдуть і скажуть, ви проголосували за Зеленського, а що Тимо Порошенко був поганий. Я прошу цих дебілів піти і самозастрелитися, чи там у стіну вдаритися, чи ще щось. Бо у цих бінарних довбойобів, вже не кажучи про продажних, тих всяких, які, блядь, устроїлися дуже зручно, всі ці там Марусі Звіробії, і всі ці, які одразу жало вилізло, тільки Порошенко влада захиталася, одразу вони з опозиціонерів стали, блядь, порошенковськими цими електоратом. І одразу вони почали те ж саме писати, я себе ламаю, Боже, там пишуть всі ці волонтери так звані, Боже, я ніколи не думала, що я за Порошенка буду щось позитивне казати, но! І починається після цього але або но, починається повна маячня. Він же як лев боровся за Україну, він же завдяки ньому санкції ввели і прочі весь фальшивки, фейки, які абсолютно не відповідають дійсності. Що Порошенко робив, він збагачувався далі, він тримав свій бізнес, бо він знав, що потім він не буде президентом. Використовував державні кошти, щоб збагатися, вам продаючи богданчики, які ніхіра не коштують, гарбіч, хлам вам продавав в 7 дорого, не в 3 дорого, а в 7 дорого. І ці люди, яких поняття порядність і компроміс, безкомпромісність не існує просто. Вони почали оце все, ви пам'ятаєте, да, привиборно, і зелепопіки, і зелебубіки, і все, що завгодно, всі ці обзивачки, чисто російські, чисто в Росії так люди одне одного принижують. Чим ви відрізняєтесь від росіян? Так звані волонтери, що ви повдягали ці шеврони? Та йдіть ви в сраку, ви від них нічим не відрізняєтесь, іноді навіть мовою не відрізняєтесь. Бо всі порядні люди перейшли на українську мову після 14-15 років. І ви будете розказувати, що от ви проголосували за Зеленський поганий, значить Порошенко був хороший. Цю псевдологіку ви будете пхати. Ідіть, будь ласка, десь застрелитися, повіситися, ваш час пройшов. Свірі гньоздишки в комфорті пробули. Да, ви великі тренери, ви там кібергов тренували, сука, суперсолдатів ви натренували, але чомусь не сантиметра квадратного української землі не повернено. Бо ніколи ви не зрозумієте, що політик безкомпромісний і сильний – це більше, ніж дивізія солдат. А в Україні немає навіть жодної дивізії. Якщо ви це зрозумієте, тоді щось буде мінятися. З приводу МВС, з приводу Авакова.
Коли ви кажете, а вакуум поганий, його треба змістити, і при цьому більш ви нічого не кажете, я хочу вам пояснити, що ви ходите знову по колу, ви знову на ці граблі, ви знову на цю карусель, на ці лошадки сідаєте і все таке інше. Справа не в тому, або не тільки в тому, що Аваков продажна, погана людина. Не в тому, а справа в тому, що він стоїть на вершині організації, яка не може існувати в свободному суспільстві, в демократичному суспільстві. Це організація зроблена, дизайн її відбувся, побудування її відбулося для тоталітарного режиму. І ця організація, не треба це плутати з поліцією справжньою. Це не є справжня поліція. Те, що назвали поліція, те, що перевдягнули в іншу форму, це не є поліція. Так же, як не була радянської міліції, слово «милиція» було взято з американського словника. Милиція означає озброєні громадяни власної країни. Яка нахер міліція радянська, ті садисти, які били, забували і продовжують бити по ділянкам своїм цим райвідділкам людей, нічому не повинні, без суда і слідства. Які вони озброєні громадяни? Міліція – це були американські загони до того, як виникла американська континентальна армія. Ці загони боролися з британськими військами. Оце називалось міліція. І щоб Ленін і Дзержинський для того, щоб перед міжнародним суспільством і всіми інтернаціональними братями, робочими, крестьянами інших країн продемонструвати, що влада ж народна, що ми ж капіталістів цих багатих зажраних свергнули, і от тепер народ буде рішати, як буде, назвали правоохоронні органи міліцією, тобто озброєними загонами громадян. Ніякі це не громадяни, це мусора, які, копірайт Арсен Аваков, не люди. Ось то вони такі. І ці мусори, що в 38-му році, що в 53-му, що в 76-му, що зараз, 2020-му, мені аж страшно, скільки часу вже пройшло. Вони такі ж самі. Їх принципи нічим не відрізняються, вони відрізняються формою. Так в Росії теж, здається, називається, мусора називається поліція. Але це не є поліція. Тому що поліція – це місцева правоохоронна організація, начальник котрої обирається місцевою громадою, хто цього не знає, усіх розвинутих країнах, відповідає перед ними, а не перед начальством в якомусь Києві, чи Берліні, чи в Вашингтоні. Він нікому там не відповідає. Він взагалі нікому там не відповідає. Він свого губернатора може послати, тому що він перед народом відповідає. Як це зробив шериф одного графства, який сказав, я не буду ходити і людей поперевіряти, який в них магазин для AR-15 штурмової гвинтівки. Бо це неконституційно. А я тут 20 років кожного дня впроваджую конституцію щоденного життя громадян. І цей губернатор мені не указ. Губернатор їхнього штату. Уявіть собі. Ідіть на YouTube, подивіться і насолоджуйтеся тим, що називається справжня демократія. Хтось там мене підйобував тут на початку етеру і питав, чи в Америці вона існує. Іди і подивись, як шериф або очільник місцевої поліції посилає нахер всіх, хто намагається обмежити конституційні закони для громадян. І все. Ось як воно працює. Но коли у вас є міністр МВС, то тоді воно не працює. Тоді воно буде працювати так, як він каже. А як перед ним всі начальнички трусяться, я прекрасно знаю. Перед його радниками, Антон Геращенко, у нас владу величезну в країні має, хто цього не знає. Такий серенький кардинальчик ходить там. Щоб Антон Геращенко хороше слово сказав, начальники готові там з Русі випрыгнути своїх. Всіх цих райвідділків, Житомирська область, Черкаська, яка завгодно. Все це бачив своїми очами. Я все це бачив своїми очами. Мені не треба сидіти в Аризоні і розсусолювати. Я там був, я бачив це своїми очами. Як перед ними трусяться всі начальники. В них майже необмежена влада. Саме тому Володимир Зеленський, наш КВНщик, комсомолець колишній, чи хто він там, на кого ми покладали такі надії, на
полусогнутих ножках ходить перед Аваковим. І включає його кожного разу в списки. Бо в них величезна, занадто величезна влада. В них не повинно бути такої влади. Цих посад не повинно існувати. В країні вільних людей, нащадків, запроваджувачів, однієї з першої моделі демократії, запорізьких козаків, не повинно бути ніякого міністра внутрішніх справ. Не повинно бути цілої внутрішньої армії у вигляді поліції та Національної гвардії для того, щоб приборкати власне населення. Залишиться це Росії, залишиться це Радянському Союзу, Північній Кореї та іншим країнам. В Україні цього не повинно існувати. Цього так ніколи не зрозуміло Богуцька. З Богуцьку ви зараз будете розмовляти, чи з Зеленським навіть. Якщо ви з Зеленським підете на відверту розмову, він визнає, що Аваков не є хорошою людиною. Він визнає, що його треба поміняти. Но те, що треба систему цю змінити на іншу, він так, до нього так до ковенчика не дійшло. Бо маленький єврейський мальчик з культурної єврейської сім'ї, з міліції, нужно бути в хороших отношеннях. Ви що, Сара? Розумієте? Це совки. Да, трошки більш сучасні. Трошки краще. Ну це совки. Саакашвілі – це не совок. Що ви не побачите в Саакашвілі? Ви в Саакашвілі не побачите оці радянського якогось багажа. Він абсолютно інша людина. Чому? Тому що він ще молодим. Уїхав, навчився і повернувся. І запровадив. І запровадив. Ну запровадив, може, не по-американськи. Може, більш жорстоко. Но запровадив. Я сподіваюся, цей етер був комусь корисний. Підводячи підсумки, я ще раз поясню. Якщо ви не займаєтесь просто своєю кухнею, або своєю банією, або своїм сараєм, а ви вважаєте себе, що ви є людина, від якої щось залежить, що ви повинні бути одним з бійців, або командирів, або менеджером руху цілої країни, цілої нації в правильному напрямку, то визначитесь, будь ласка, з кінцевою метою. Визначитесь, будь ласка, з ким ви це робите. І станьте безкомпромісним. It's okay. Час від часу, раз на рік, переглядати всю систему. Весь свій світогляд. Свою кінцеву мету. Раз на рік можна переглянути. Но в проміжках між цим аудитом ви повинні бути безкомпромісним. Ніяке падло не повинно вам казати, бля, оце треба зробити так, бо, але, гейш, бо, і вся ця херня. Не повинно цього бути. Якщо ви знаєте, що це підар, вибачте мене, я вибачаюсь перед геями, то це підар, і нема ніякого, абсолютно ніякого пояснення, чому його треба терпіти, або за нього голосувати, або щось робити. Нема ніякого логічного цьому пояснення. Тому, будь ласка, навчіться бути безкомпромісними людьми. Це дуже не по-українськи. Хто це не розуміє? Но це дуже по-українськи, якщо ви згадаєте наших святих героїв 40-х, 50-х років. Як вони йшли, як вони боролися, як вони помирали, як вони себе поводили в сталінських таборах. Будь ласка, освіжіть свою пам'ять. Будь ласка, йдіть, читайте, дивіться. Дивіться на це. Ставте себе на їх місце. Нехай у вас мороз по шкірі йде. Тоді, може, до вас дійде. Тоді, може, ви почнете розуміти, що я зараз, а особливо на таких посадах, як депутат Верховної Ради, я повинен бути мужнім, чесним перед собою і своїми тими, хто мене вибрав, безкомпромісною людиною. Якщо ж ви, оце як болото туди приходите, бо ви все життя звикли виживати, ви все життя звикли в чергах за тою синьою курицею в Радянському Союзі стояти в тому гастрономі, і ви туди потрапляєте, і ви там поводите себе так же само, то ви є підараси, ви є, витрачаєте наш час, наше життя на ніщо. Ви це говно, це не те, що лайно, це говно. Ви залишаєте отім молодим хлопчикам і дівчаткам, з блакитними та карими очима, які зараз ходять, вчаться в школах і в інститутах, ви їм це все залишаєте. Їм розгрібати це за вами. Чому? Бо ви брехуни і сикуни.
Ось і все. Подивіться на себе в дзеркало і скажіть собі, я більше не брехун і не брехуха, і я не ссикун. І ніхто мене не вмовить. Якщо я знаю, що Аваков – це підарас, я ніколи за нього не проголосую. Ніяка фракція нічого мене не змусить, бо в мене є доводи логічні. А якщо мені їх не вистачає, воно ЕТ Рустам Атажбаєв, він там все за мене пояснив. Я підписуюсь під кожним його словом. Дякую за увагу.